Програма «Саба» продовжує ефір телеканалу АТР. Мене звати Єлизавета Цареградська. І спершу, ніж ми почнемо говорити про наступну тему в нашій студії, давайте подивимося сюжет про цей день в історії, потім перейдемо до обговорення. 23 лютого 1944 року почались сталінські депортації чеченців та інгушів з Батьківщини, в ході яких кілька сотень тисяч осіб, від немовлят до літніх людей без жодних засобів для існування, товарними вагонами були вивезені в Казахстан і Киргизстан. Цього дня 1945 року в ході битви за Іводзіму на вершині гори Сурібаті на знак перемоги був встановлений прапор Сполучених Штатів Америки. Серед 6 солдатів, які підняли його, старшим по званню був сержант морської піхоти 5-ї дивізії Лемко, українець Михайло Стренк. Він, як і двоє інших з цієї шестірки, не повернувся з війни, загинувши через 2 тижні. 23 лютого 1981 року група військових на чолі з підполковником Антоніо Техеро дель Моліна увірвались в приміщення іспанського парламенту, взяли в заручники всіх присутніх, більше 350 чоловік, і оголосили створення воєнного уряду. Після виступу по телебаченню короля Хуана Карлоса, котрий наказав армії придушити путч, того ж вечора Техеро і його послідовники здались. 23 лютого 1878 року народився Казимир Малевич, український художник-авангардист українсько-польського походження, один з засновників нових напрямків в абстрактному мистецтві – супрематизму та кубофутуризму, педагог, теоретик мистецтва. Цього дня 1954 року народився Віктор Ющенко, український політик, колишній прем'єр-міністр України та колишній керівник Нацбанку, президент України з 2005 по 2010 роки. Крім цих подій, зазначених в сюжеті, власне, сьогодні це день трагічний для кримських татар, адже рівно 100 років тому розстріляли лідера кримськотатарського народу Номана Челебіджіхана. Він мав 33 роки, його вік був, і, власне, за цей час він встиг зробити дуже багато чого для кримськотатарського народу. Власне, про це ми будемо сьогодні говорити з істориком Сергієм Громенко. Доброго ранку, пане Сергіє. Вітаю. Ну, от чим, власне, зрозуміло, що ми дуже багато говоримо про постать, про Номана Челебіджіхана, але для того, аби українець, от пересічний, який зараз ввімкнув свій телевізор, зрозумів, чим настільки важливий Номан Челебіджіхан, і в тому числі для України, давайте ми з вами поговоримо. Ну, треба розуміти, насправді, для пересічного українця, який, окрім шкільного підручника з історії, нічого не читав, що Номан Челебіджіхан – це кримськотатарський Володимир Винниченко. І зрозуміло, що як без Володимира Винниченка неможливо уявити собі українську революцію 1917 року, так само неможливо без Номана Челебіджіхана уявити собі кримськотатарську революцію цього ж року. І, відповідно, день його загибелі був переламним для кримськотатарської революції, аж ніяк не в меншому ступені, ніж більшовицькі репресії для України, трошки, може, там пізніше, а може і навіть і не пізніше, тому що червоний терор в Києві тривав якраз в цей час. Скажіть, будь ласка, ну от, знову ж таки, всім відомо, що там, ну не всім, але нехай я озвучу те, що Номан Челебіджіхан, він також був муфтієм, імамом, правильно? Тобто він закінчував, ну скажімо так, релігійну школу, щоб було зрозуміло нашим глядачам. Як ви вважаєте, оцей момент, оцей аспект, він якось вплинув на його політику? Те, що все ж таки потім був створений мусульманський виконком навіть, який він, власне, очолив. Тобто, як це простежувалося в його там поведінці? Ну окей, щоб ви всі розуміли, що кримські татари, як мусульманська меншість в Російській імперії, власне, на території Криму, не були позбавлені взагалі ніякої духовної опіки. За часів Російської імперії існувало таврічське магометанське духовне правління, яке, власне, керувало релігійним життям, наскільки це було там в межах його компетенції. Проблема була в тому, що це була імперська установа, і фактично імперська влада призначала релігійних діячів кримськотатарського народу. Натомість Номан Челебіджіхан був не те, що першим муфтієм, він був перше вільно обраним муфтієм, так як це мало би бути
І давним-давно, тим не менше, за російської влади це було неможливо, а якраз в березні за старим стилем або в квітні за новим стилем 1917 року його обрали не тільки головою тимчасового мусульманського комітету, але й вільним муфтієм не тільки Криму, але й всіх кримських татар, які проживали на території України, Білорусі, Литви, Польщі, європейської частини Росії. Ну а чому він називався мусульманський комітет? Це просто такий ефемізм, тому що в Російській імперії народи не поділялися за національною ознакою, це було для Романових неможливо, вони поділялися за релігійною. Тобто всіх кримських татар називали кримськими мусульманами. І тим не менше, протягом 17-го року якраз відбулася оця перееволюція від просто кримських мусульман до безпосередньо кримських татар. Про Курултай, про перший Курултай, власне, давайте поговоримо і роль Номана Челебіджіхана у цьому зібранні. Влітку 1917 року через конфлікт з тимчасовим урядом Номан Челебіджіхан на певний час опинився у в'язниці. Перед тим, коли вже справа закручувалася так, що мало який там мав би бути кінець, і ще буквально там за кілька днів, може не менше як тиждень до арешту, він в розмові зі своїм другом Джафером Сейдаметом обговорювали питання, як налагодити життя кримських татар під час революції на той випадок, якщо з ним щось станеться, якщо там Кримський мусульманський комітет кудись подінеться, або навпаки, якщо центральна влада в Росії впаде. І тоді вони, як згадує Джафер Сейдамет у своїх спогадах, дійшли до висновку, що нам потрібен Курултай. Тобто кримсько-татарські національні установчі збори, які, подібно до того, як це там відбувалося за часів Монгольської імперії Чингісхана, визначить, чим є кримсько-татарський народ, яке його місце серед інших народів, яке його є майбутнє. І від літа до осені 17-го року відбувався оцей процес розгортання цієї ідеї. Спочатку ця ідея там була поширена серед своїх, потім утворили комісію, яка би мала визначати представництво і квоти. Потім вибори. До речі, треба уявити собі, що 100 років тому, в 1917 році, вибори до Курултаю були вільнішими, ніж зараз у більшості мусульманських країн. Тобто не існувало жодного майнового цензу і не існувало жодного так званого гендерного цензу. Тобто жінки могли і обирати, і обиратися. І на сьогоднішній день для багатьох країн в світі це є недосяжним насправді показником. І власне, коли ми говоримо, що Курултай відбувся, то відбувся не просто ще одне громадське зібрання, відбулися власне установчі збори, які визначили, що кримські татари мають самостійно упорядковувати своє життя, що потім колись, коли там врешті в Росії буде нормальна влада. А я нагадаю, що якраз під час Курултаю, а це був грудень 17-го року, більшовики вже взяли владу в Петербурзі і в Москві, і тому не було зрозуміло, чим закінчиться революція в Росії. І кримсько-татарський народ визначив своє місце як такий, що не допустить панування жодної іншої нації в Криму, але й сам не буде нав'язувати нікому право, не буде нав'язувати ніякої організаційної форми. Це мало все вирішуватися потім пізніше. Потім пізніше, як ми зрозуміли, як ми тепер знаємо, нічого не відбулося. В січні 18-го року владу в Криму узурпували більшовики і почали червоний терор. Розгорнули його в Феодосії, в Севастополі, в Сімферополі, в Ялті, в Євпаторії. І цей терор то припливав, то відпливав кількома хвилями, аж допоки в лютому 18-го року не дійшов до такої своєї верхньої межі, коли протягом менше як тижня, буквально там 4 днів, було вбито до 1000 осіб, переважно в Севастополі і в Сімферополі. Одним з перших загиблих якраз і був Номан Челебіджіхан. Ми зараз ще про це обов'язково поговоримо, дещо детальніше про сам момент захоплення влади, тому що, я так розумію, там також були деякі події цікаві. Але от про виборче право. Ви зазначили те, що мали право голосувати жінки. І я так розумію, що ці права були записані в Конституції, власне, яку було складено. Що можна сказати про цей документ? Тут трошки навпаки, тому що спочатку було ухвалено рішення про те, що жінки мають право обирати і обиратися до Курултаю, а вже потім постфактум це право було записано і в кримсько-татарських основних законах, до речі, разом зі скасуванням усіляких станових пільг і прав, і привілеїв, що також є надзвичайно там прогресивним для 17-го року. Власне,
Власне, тому я і кажу, що кримськотатарська революція, хоча вона і не була першою там в череді в низці революцій в Російській імперії, тим не менше для мусульманських народів і в Росії, і по всьому світу це був безумовно авангард авангардів. Оцей саме момент, про який я говорила, захоплення влади, власне, коли більшовики захопили владу на півострові. Як це відбувалося? Ну, тобто ми розуміємо, так, що є лідер, так, є, в принципі, якесь, досить такі, я не знаю, структуроване об'єднання, давайте говорити саме так. І є люди, послідовники, тобто кримські татари, які підтримують, які мають певну ідеологію, певне бачення, і тут приходять більшовики. Як сталося так, що їм вдалося захопити владу? Ну, треба розуміти, що проти грубої сили потрібна інша груба сила, а кримські татари на 1917 рік вже не становили більшості населення Криму. Це раз. Скажімо так, від грудня 17-го року існувало в Криму тривладдя. У Сімферополі знаходилася Рада народних представників Таврійської губернії, такий умовно-ліберально-демократичний уряд, тимчасовий перехідний, який визнавав своє наступництво від тимчасового уряду в Петрограді і мусив там до наступних кримських установчих зборів керувати губернією. В Бахчисараї була якраз утворена директорія Кримської Народної Республіки на чолі з Нуманом Челебіджи-ханом, а в Севастополі постав військово-революційний комітет. До того там були свої місцеві ради, в яких були різні люди. Військово-революційний комітет в Севастополі, він складався переважно з більшовиків і лівих есерів і був ультрарадикальний. І на самому прикінці грудня 17-го року, це зрозуміло за новим же стилем, дійшло до збройних сутичок між Кримським штабом, який об'єднував війська директорії і війська Ради народних представників з одного боку, на чолі цього Кримського штабу якраз стояв Джафер Сейдамет, друг Нумана Челебіджи-хана, і між військами військово-революційного комітету. І так вийшло, що позаяк військово-революційний комітет спирався на Чорноморський флот, то розпропагованих більшовиків було приблизно в 7 разів більше, ніж військ Кримського штабу, з яких там більшу силу становили кримськотатарські ескадронці. Можливо, за якихось певних інших умов, якби там, скажімо, всі царські офіцери, які знаходилися в Криму, всі військовики підтримали би Кримський штаб, можливо, ситуація була би іншою. Але люди, які там провоювали 4 роки на фронтах Першої світової, повернулися з Туреччини або там з Австрії, вони казали, та нафіг воно нам треба, це не наша війна. Вони залишилися вдома, і кримсько-татарські ескадронці проти більшовиків, проти матросів, просто не вистояли. І протягом короткої війни, буквально 2 тижні в січні, відбулося те, що відбулося. Тобто більшовики послідовно з міста на місто перекидали сили матросів на кораблях за підтримки гармат корабельних, вони здобували владу і потім з усіх боків, з усіх кінців Криму рушили на Сімферополь. І в результаті в Сімферополі, до речі, місцеві робітники підняли повстання. І в другій половині дня 13 січня сталося, як сталося, Сімферополь впав, Нуман Челебіджи-хан не захотів його залишати і залишився в місті, Джафер Сейдамет обачнішим був і з Сімферополя виїхав. І в результаті на наступний же день після того, як Сімферополь опинився під червоним прапором, Нуман Челебіджи-хан був заарештований. Є інформація про те, що Нуман Челебіджи-хан підтримував утворення Української Народної Республіки і навіть підтримував зв'язки. Власне, яким чином підтримував ці зв'язки і що це були за зв'язки? Бачите, коли ще не було Української Народної Республіки, а тільки Українська Центральна Рада, вона мала визначитися з кордонами України. І цей процес тривав, насправді болісний процес для всіх його сторін, тривав від березня аж до самого вересня 17-го року. Були дуже різні думки. Частина українських діячів схилялася до того, щоб включити всю Таврійську губернію разом з Кримом до складу України. Більша частина вважала, що півострів Крим не є аж так суто український, тому не можна знехтувати, а північну частину, тобто північну Таврію, включити до складу України. Дехто, дуже їх було мало, щоправда, казали, що зовсім Таврійська губернія не потрібна. Переважно такі жили в самій Таврійській губернії росіяни і казали, що їм з Україною не одним шляхом іти.
І під час цих процесів в Україні, до речі, кримські татари двічі присилали свої делегації до Києва. Один раз це було наприкінці липня, на початку серпня, а другий раз якраз у вересні 17-го року. І в перший раз дійти згоди не вдалося, а в другий раз під час так званого з'їзду народів Росії, як свідчив Асан Айвазов, був укладений таємний договір між Україною і, власне, Кримом, точніше, між Центральною Радою і Мусвиконкомом, про те, що Українська Центральна Рада не буде претендувати, власне, на півострів. І після цього вийшов третій універсал Центральної Ради, в якому зазначалося Таврія без Криму. Відповідно, після цього Кримський національний рух вже взяв там курс на утворення Кримської Народної Республіки, бо знав, що Україна не буде претендувати на Крим, а з місцевими вже якось можна буде там домовитися. Тому власне, на момент проголошення Курултаю Центральна Рада надіслала свою делегацію для того, щоб привітати кримських татар. Вона ще раз підтверджувала в багатьох законах і в проєкті Конституції, що Крим не входить до складу Української Народної Республіки. І лише після січня 18-го, коли владу в Криму узурпували більшовики, тоді вже Україна переглянула своє ставлення до півострова. Ну, тобто, власне, на тому етапі, коли мова йдеться про саме утворення там Української Народної Республіки, самий початок, тобто в Україні не було таких от планів, там, я не знаю, захопити цю частину, приєднати до себе і зробити, я не знаю, одним єдиною Українська державою. Центральна Рада послідовно відстоювала право на самовизначення народів, тому що це було, власне, право, яке дарувало легітимність самій Центральній Раді. Центральна Рада казала, ми українці, ми в Україні становимо більшість, ми маємо право на самовизначення, на свою республіку. В Криму українці не становили більшості, це зрозуміло. Відповідно, вона Рада визнавала за кримськими татарами таке право. І це був послідовний принцип. Якби Українська Центральна Рада їм знехтувала, то вона поставила свою власну легітимність під питання. Але, як я вже казав, в січні після більшовицького заколоту довелося переглянути ці Просто погляди. я часто, знаєте, зустрічаю такі думки, що от саме просто беруть оцей факт і як аргумент його надають у тому випадку, що от у України немає таких імперських амбіцій, наприклад, як це є там в Російській Федерації, і ніколи не було такого орієнтиру, тому що от ми такі демократичні і такі лояльні. Позаяк в листопаді, в вересні, в листопаді 17-го року мова йшла про федерацію небільшовицьких народів і країв Росії. Тоді більшовики здавалися тимчасовим явищем, яким там дивом вдалося захопити владу в Петрограді, але більшість території Російської імперії колишньої не визнавали владу більшовиків, це треба розуміти. І саме тому в Києві, коли зібралися оці народи, представники, то вони дуже добре розуміли, що скоро влада більшовиків впаде, Росія відновиться і вже буде федерацією. Крим буде частиною цієї федерації, Україна буде частиною цієї федерації. Не було потреби в такій імперській політиці. Натомість, після січня 18-го року, коли більшовики показали, що вони є силою, а не демократи на національних околицях, тоді вже довелося переглядати свою політику всім, без виключення, учасникам цього процесу. Я вас зрозуміла. Я вам дуже дякую за інформацію, за цікаву розмову. З нами був історик Сергій Громенко, який, власне, розповів про таку історичну постать, як Номана Челебіджіхана. Ми зараз візьмемо невеличку перерву, після чого повернемося і будемо продовжувати говорити про кримських татар, про активних, про тих, які займають свою активну позицію в житті і що, власне, вони роблять. Буде цікаво, не перемикайтесь.